навчання з головами ОСББ, навчально-науковій лабораторії, систем протипожежного захисту, нарада робочої, гендерної групи та срібло збірної університету з гирьового спорту. З вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І ми розпочинаємо. Дев'ятнадцятого лютого на базі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності проведено навчання з головами об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, навчально-науковій лабораторії систем протипожежного захисту, доцент Сергій Вовк та доцент Олег Шаховалов розкрили для присутніх тему пожежної безпеки житлових будівель та дали відповідь на усі запитання. Дев'ятнадцятого лютого у культурно-просвітницькому центрі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності відбувся семінар-нарада робочої групи з гендерних питань. Зустріч розпочав проректор університету, полковник служби цивільного захисту Володимир Піндер, який вкотре наголосив на важливості гендерного підходу в освітньому процесі та у кадрових питаннях. У ході семінару радник ректора з гендерних питань Ігор Коваль та фахівець з гендерних питань Роман Дешко ознайомили присутніх із опитувальними бланками Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які висвітлюють проблематику та важливість гендерного питання у сучасному суспільстві та університеті, зокрема. Також у ході роботи гендерної групи учасники обговорили основні тенденції святкування 8 березня. Вітаємо збірну команду університету з гирьового спорту з успішним виступом, а саме з другим загальнокомандним місцем у чемпіонаті ДСНС України в рамках спартакіади ДСНС України 2021, який проходив на базі Національного університету цивільного захисту у місті Харків 17-18 лютого 2021 року. Господарі і організатори змагань збірна Національного університету цивільного захисту України перемогла у цих змаганнях. Бронзову нагороду виборна срібна команда ДСНС у Волинській області. Пишаємось здобутками нашої команди та зичимо подальших перемог. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся реквієм та виступ до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. 20 лютого на території Львівського державного університету безпеки життєдіяльності біля церкви Покрови Пресвятої Богородиці відбувся реквієм до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Щороку колектив університету, курсанти та студенти вшановують пам'ять про героїв нашого часу своєю молитвою та безмежною вдячністю за їхню любов та відданість рідній землі. Настоятель церкви отець Роман Великий під час панахиди згадав усіх, хто був вірний своїй Україні, та на власному жертовному прикладі показав, що любив її більше за власне життя. На завершення реквійму присутні схилили голову та вшанували загиблих хвилиною мовчання. Нехай пам'ять про героїв Небесної Сотні живе завжди між нами, адже герої не вмирають. Двадцятого лютого у Центрі культури та мистецтв Львівського державного університету безпеки життєдіяльності відбувся виступ до Дня Героїв Небесної Сотні. На заході курсанти першого та другого курсів Навчально-наукового інституту цивільного захисту відтворили події тих трагічних днів для кожного українця. Вони змусили кожного згадати страшні, але водночас доленосні події для нашої країни. Ти на зустріч бурям і зливам, будь одній, як велика рать. Жить в нещасті життям щасливим, муку творчістю перемагати. Хвора дівчина, бідна Леся, дещо хворі таки були, щоб літали в таке піднебесся, що його не сягнуть і орли. Справді дівчина, справді хвора, а душа немов океан, де сувора душа командора і привабливий Дон Жуан, де в віки в простори мандри, де в країна Еллада і Рим, де пророча журба Касандри, мов високий гриміла грим, де слова обертались у крицю, кров живу, друкований знак, де підносив з мечем правицю вождь рабів, безстрашний Спартак. Ти себе українкою звала, і чи краще знайду я ім'я, тій, що радістю в муках сіяла,
мов отчизна твоя і моя. Внаслідок температурних перепадів на дахах будівель, виступаючих архітектурних частинах будинків та на великих деревах масово утворюються крижані бурульки. Падаючи, вони можуть вас травмувати, тому будьте пильними та бережіть себе. До нових зустрічей!